У межах президентської програми Володимира Зеленського велике будівництво продовжують відновлювати автошляхи області. На маршруті регіонального значення Р-21 Долина Хуст у селі Нижній Бистрий підрядна організація розпочала підготовчі роботи з будівництва нової підпірної стінки неподалік дамби. Довжина майбутньої конструкції сягатиме 486 метрів, а висота – 5 метрів. Основне завдання таких стінок – тримати ґрунт на схилі, перешкоджати його обваленню чи зсуву. Як зазначають, вода також у селі іншої групи дорожників відновлять покриття проїжджої частини, встановлюють водопропускні труби та оголовки.